В Одесі відбувся регіональний етап конкурсу «Кращий студент України», у якому взяли участь представники багатьох університетів Одеської області. Кваліфіковане журі відібрало кращих з кращих у багатьох номінаціях. Члени оргкомітету відзначають, що молодь Одещини дуже креативна та творча, тому було складно визначити, кому саме віддати перемогу. Я хочу сказать, что молодежь и студенчество – это для молодежи самая лучшая пора, в которой они себя могут реализовать наилучшим образом. Сегодня у нас прошел региональный отбор. И я скажу, поскольку я была в качестве жюри, что выбирать было непросто, потому что видно, что студенты были очень сильные и очень хорошо подготовленные. Я желаю дальнейших успехов для того, чтобы студенты, особенно Одесской области, как можно большего достигали в этой жизни. И, конечно же, всегда всем доказывали то, что они самые-самые лучшие. Символично то, что именно Одесса является сегодня предводителем и ведущим городом Украины в сфере молодежной политики. Когда молодежный совет начал формироваться именно в этом составе, нам было на кого равняться. Сегодня уже равняются на нас. И, конечно же, одним из таких эффектных показателей работы в сфере молодежной политики является конкурс «Лучший студент Украины». В Одессе сосредоточено очень много вузов, очень много учебных заведений разного формата и очень серьезная, активная такая молодежь. Конечно же, мы не могли быть этой стороной, конечно же, необходимо было проводить данный конкурс, потому что нужно подчеркнуть и указать на таланты наших студентов. «Кращий студент України» – всеукраїнська конкурсна програма, метою якої є виявити та надати імпульс до подальшого розвитку студентської молоді України як авангарду розвитку українського суспільства. Організаторами програми «Кращий студент України» виступили Студентська республіка та Народно-демократична ліга молоді. Оргпідтримку традиційно надає Міністерство освіти і науки України. Також важливо зазначити, що захід відбувся з дотриманням усіх карантинних вимог. Так как я непосредственно возглавляю одну из организаций, которая ведет деятельность, правда, спортивную деятельность студенческой и ученической молодежи, то, естественно, мое место, наверное, должно было быть здесь, так как была номинация и лучший спортсмен Одещины. Вот. И, соответственно, я оказался еще членом жюри данного мероприятия. Серед номінацій конкурсу були представлені кращий студент-аналітик, громадський діяч, дизайнер, медійник, науковець, програміст, спортсмен, підприємець та профспілковий діяч. Загальним рішенням журі більшістю переможців стали студенти саме Національного університету Одеська юридична академія. Так, переможцем у номінації «Кращий студент громадський діяч» став студент другого курсу факультету цивільної та господарської юстиції Святослав Федоров. А кращий студент профспілковий діяч – студентка другого курсу магістратури факультету міжнародно-правових відносин Адріана Вавринчук. Я очень горд тому, что я стал лучшим в номинации «Лучший студент Украины», потому что в нашем коллективе проводится колоссальная работа, чтобы достичь первенства во многих, скажем так, конкурсах, которые проводятся в нашей стране. Наш коллектив, слава богу, очень образованные ребята, потому что, как все знают, наша академия является одной из лучших, если она не самая лучшая. И наши преподаватели дают нам все необходимые знания для того, чтобы мы просто показывали их на международном уровне, на межнациональном, ну, межрегионном. И поэтому наши студенты, как правило, проявляют себя только в лучших сторонах и являются одними из лучших. Руководство вуза и президент нашей академии Сергей Васильевич Кивалов очень заинтересованы в том, чтобы найти максимально амбициозных ребят, которые заинтересованы в этих сферах и очень способствуют развитию спорта, науки. У нас проводится огромное количество интересных мероприятий для спортсменов. Максимально они сделают так, чтобы это было доступно для всех. У Национального университета Одеська юридична академія находится найбільша в Одесі, и не только в Одесі, а в Украине, профспілка. Это первая профспілкова организация, которая об'єднує і колектив викладачів, колектив працівників, а також студентський профком. Наша профспілка працює у багатьох напрямах. Це і оздоровлення, і надання матеріальної допомоги, також преміювання співробітників, заохочування студентів. Я була дуже рада отримувати таку нагороду, як кращий студент-профспілковий активіст. І я вважаю, що ця нагорода є дуже важливою саме для студентської профспілки, тому що наші студенти найкращі, вони мають змогу розвиватися у всіх напрямах.
За результатами конкурсу в категорії «Кращий студент України» в комплексній характеристиці також стала студентка Національного університету Одеська юридична академія Мілана Бродовська. Зазначимо, що всі переможці отримали приємні нагороди від спонсорів – Міжнародної академічної школи «Одеса», а саме сертифікат на відвідування басейну, а також боксерського клубу на базі Одеської юридичної академії «Академія боксу», на безкоштовні тренування та багато інших приємних подарунків. Сьогодні ми провели регіональний етап всеукраїнської конкурсної програми «Кращий студент України» від студреспубліками, де учасниками були здобувачі вищої освіти практично всіх вишів Одеського регіону. Окрім цього, хочу декілька слів сказати також і про партнерів і спонсорів нашого конкурсу. Це, звичайно, вперше була Міжнародна академічна школа Одеса, боксерський клуб «Академія бокса». Сьогодні мене неймовірно переповнюються емоції, адже я отримала перемогу у номінації «Кращий студент України» у комплексній характеристиці. І це неймовірне досягнення. Я дуже вдячна нашому університету, нашому керівництву, організаторам цього заходу, журі та усім спонсорам, які доєдналися до цього конкурсу. Це дійсно неймовірний конкурс, який просуває молодіжну політику у нашому Одеському регіоні. Переможці визначені, на них тепер чекає підготовка до всеукраїнського етапу конкурсу «Кращий студент України», де вони будуть змагатися з кращими представниками усіх областей України. Телеканал «Репортер» бажає удачі талановитій молоді Одеси.